У Ковелі відкрили сезон літнього відпочинку на міському центральному пляжі на річці Турія. Тут облаштували альтанки для відпочинку, а також облаштували зону для купання. Напередодні комунальники облагородили територію, покосили траву, а водолази перевірили дно і очистили його від небезпечних предметів, якими б могли поранитися відпочивальники. Провели розчищення самого берега річки, трошечки поглибили, відповідно підсипали пісочком, щоб можна було людям комфортно відпочивати. Також тут пофарбували місточок та альтанки. І найголовніше – відібрали показники води. По всіх показниках дана вода відповідає всім гігієнічним нормам. Тобто жодного з перевищень не зафіксовано. Це означає, що купатися у річці цілком безпечно. Ба більше, за тим, щоб все було гаразд, постійно стежитимуть і рятувальники. Як кажуть, і човни, і необхідне спорядження для надання допомоги і медикаменти. Втім, зі свого боку, мають теж заклик до відвідувачів. Були обачні, не панікували, коли десь щось трапиться, і щоб не вживали спиртних напоїв, бажано. Потрошку сюди вже сходяться люди помилуватися природою. Кажуть, місце файне для того, щоб... Щоб приїхати з друзями, відпочити, побачити цей пісок теплий, цей берег, цей квак-квак. Одним словом, Сергія ця місцина надихає. Інші ж ковельчани кажуть, тут справді затишно. Втім, було б добре облаштувати більше зон для відпочинку. Покусити трошки. Так само лавочки поставити там, да, з тієї сторони. Гарні. Покрасити. Якісь би для дітей більше, для менших, для старших є, а для маленьких нічого немає. Якусь би качельку. Відпочинковий сезон триватиме до 1 вересня. На цей період тут встановили режим роботи з 9 ранку до 21.00. Все, водичка вже тепленька, можна купатись. У Ковельській громаді завершили реконструкцію водогону. Зокрема, працівники Ковельводоканалу замінили майже кілометр аварійних труб від вулиці Варшавської до річки Воронка в селі Воля Ковельська. Проклали нові поліетиленові. Раніше, за словами місцевих урядників, протягом місяця на цій ділянці траплялися 1-2 прориви води. Вартість робіт склала більше 2 мільйони гривень, з яких 900 тисяч гривень профінансовано з бюджету. Ця реконструкція дасть можливість якісніше надавати воду людям, населенню, та зніме цю напругу, яка була постійно, коли відключали через день воду, в зв'язку з тим, що десь відбувався порив, і працівники Ковельводоканалу змушені були його постійно ремонтувати, розривавши дорогу, перекривавши воду людям і так далі. Тримай кульку. Зараз побачиш себе, який кульку ти красивий. Тримай. Одні зі словами крізь сльози – хочу до мами, інші – з посмішками та цікавістю, що ж буде далі. Так у Ковелі після довготривалої перерви дошкільнята повернулися на заняття. На відкритті чергового садочка зібралося 43 дитини. Розрахований він на 60. Розпочали зустріч з дошкільнятами, невеличким святом, руханками та забавками з казковими героями. Привіт, мої любі малята! Любі хлопчики, дівчатка! Опісля діток познайомили з так званою кімнатою безпеки. Так вихователі називають укриття, аби не лякати діток назвами, і вони спокійно в разі повітряної тривоги опускалися в підвал. Хоча нині приміщення радше нагадує одну із груп – яскраві стіни, картини, облаштовані столики та різноманітні локації для занять. Якщо машина їде по дорозі і хтось підійшов до вас, ми ніколи не сідаємо, так? Завжди що, Арсен, треба робити? Не сідати. Так, правильно, не сідати. Також для діток облаштували спортивну зону та міні-кінотеатр. Доки одні слухали вихователів, інші займалися творчістю. Тобі тут подозатишно? І красиво. Про сльози всі вмить забули, адже діти засумували за своїми друзями і спільними розвагами. От і маленький Сашко каже, що вже не міг дочекатися повернення у садочок. Ти любиш ходити в садочок? Так. Да. А що тобі тут подобається? Малювати і їсти. До слова, тут усі дітки не лише зі своїми улюбленими іграшками, а й з тривожними валізками. На час воєнного стану це невід'ємна річ для кожного вихованця. Починаючи з пляшечкою води, запасні речі, шоколадка, цукерочка, яка, печиво сухе. Я думаю, що воно не настільки нам знадобиться, що ми будемо довго сидіти, але діти люблять такими домашніми поласувати. І для того, що в нас є приміщення в укритті, там пити призначено і свої харчі.
З нетерпінням на відкриття дитячих садочків чекали й батьки. Тому що такі обставини, що ми мусимо працювати, дитину із собою на роботу брали, залишали з бабусями. Ну, про можливості будемо тепер ходити в садочок. Дитина теж дуже очікувала, поки зустріне своїх друзів. Щоправда, своїх діток привели у садочок не лише ковальчани, а й гості міста. Ось, до прикладу, Вікторія разом з дітками приїхала з Рубіжного Луганської області. Молодшу донечку віддала у садочок. Хоч на це, кажуть, і не сподівалися, та їх тут радо зустріли. Це спілкування з однолітками, це розвиток, тут гарні програми розвитку дітей нам вчора докладали. Мені дуже все сподобалось і тому з радістю віддали сюди дитину. У перший день для дошкільнят легка програма, святкове відкриття і прогулянка на свіжому повітрі. Далі ж вони проводитимуть тут майже увесь день. До слова, нині у Ковалі запрацював перший черговий садочок. Вже 6 червня свої двері для діток відкриють ще два заклади. Юні дівчатка у пишних сукенках та вишукані леді. У Ковалі просто небо влаштували традиційне англійське чаювання. Ми хочемо висловити щиру дяку народу Великої Британії за їх колосальну підтримку і в знак солідарності відтворити традиційне англійське чаювання з нагоди 70-ї річниці правління королеви Єлизавети ІІ. На дійство запросили і ковальчан, і гостей краю, які приїхали із гарячих точок. Під старовинним приміщенням, біля якого ми знаходимося, найстаршим приміщенням нашого міста Ковеля, ми сьогодні разом з вами відчуємо таку гарну, дружню літню атмосферу і десь полинемо в ті далекі-далекі часи. Аби поринути в атмосферу іншої країни, на заході подбали про справжній англійський чай і запровадили дрес-код. Невід'ємною частиною образів був капелюшок. Чаювали ж усі під супровід живої музики. За чаєм люди бесідували і про культурне життя іншого народу. Підтримується трьома пальцями, як там, але не полягається. Також наймолодші гості церемонії писали листи для королеви, які згодом відправлять у Лондон. Славою України, Боже, збережи королеву! І про волинських музейників, які творять історію. У Ковальському історичному музеї готують до відкриття виставку з воєнними експонатами з передової, які передали волинські військові. Зокрема, експонати передав полковник Збройних сил України Сківерців та військові сапери. Серед предметів – одяг, сухпайки, особисті речі російських військових та уламки ворожої зброї. В колекції також є вогнемети, димова шашка та 7 комплектів одягу, шеврони, нарукавні нашивники тощо. Серед речей окупаційних військ є костюми, головні убори, балаклави, рукавиці, безрукавка, армійські чоботи та шолом. Виставка новітньої історії складатиметься з двох розділів – від Революції Гідності до нинішньої російсько-української війни. Експозицію відкриють вже наступного тижня у Великій залі музею. На цю зустріч я йшла, затамувавши подих, бо що сказати жінці у чорній хустині, яка в один момент втратила свій світ, просто не знала. Дякую вам за те, що виховали достойного сина України і героя нашого. Дякую. Дякую вам, що не забуваєте. 2 місяці тому Мирослава Іванівна поховала улюбленого онука. Ні, не просто онука. У розмові жінка каже лиш «мій Альошка» або «синочок». Бо ж саме вона виховувала хлопця. Саме з нею він і пережив перші злети і падіння. А що ворожі кулі заберуть його життя у 20 років, не припускала й у найстрашніших думках. Батьки розійшлися. Одне пішло в одну сторону, одне в другу сторону. І він тут, він народився в цій хаті, бо це дочка моя. От. І розійшлися, пішов в садочок сюди, і в школу сюди пішов. І так ми жили. То було все.
то коли сварилися трохи. Сварилися, каже, бо життя хлопець мав непросте. Мати випивала, а з батьком тісні взаємини не склалися. Тож ріс Олексій запальним, але дуже добрим. Ай, добре було, як було, так було добре. Пенсія та невелика, нічого, то по ягоди, то на базарі. Бабуся була для нього усім, а він її сенсом життя. Тож потихеньку і будували плани на світле майбуття. Зробимо ремонт, двора зробимо. Може, поїду в Польщу, зароблю гроші. Мирослава Іванівна розповідає, подорослішав Олексій рано. І після закінчення 9 класів пішов навчатися в училище у сусідньому селі. Згодом отримав водійське посвідчення і почав працювати на шиномонтажі. То, каже жінка, була його мрія, аж тут повістка. Втім, довго хлопець не вагався. Піду. Раніше піду і раніше прийду. От. Не буду я не откуплятися, не буду нічого. Підтримала таку позицію і бабуся. Рік, каже, минув дуже швидко. Так добре було служити йому в Запоріжжі. В Запоріжжі служив. Я зараз розумію, що Запоріжжя і Донецьк, то ж там воно радишком, та війна. А він, та що там, яка там війна? У нас все тихо. Пані Мирослава розмовляла з онуком щодня, без телефонного дзвінка, каже, і не лягала спати. Ще більше раділа, коли отримала звістку про швидке закінчення служби. Ой, бабуся, вже 100 днів осталося, я вже до Пасхи прийду додому. Та спокій перервала нещадна війна. Коли дізналася жінка, що в Україні повномасштабне вторгнення росіян, серце, каже, оніміло. Жила лише надіями, що таких молодих строковиків у пекло війни не посилають. Аж тут і дзвінок від Олексія. Ой, бабуся, яка війна? Тут ніяка не війна. Там полякають нас трошки. Ну, добре, бо я спішу. Добре, я вам передзвоню. І не передзвонив. Розмова 24 лютого стала останньою. Автовідповідач. Думаю, ну що ж він не може подзвонити? Думаю, ну може телефон сів, але ж автовідповідач. Вже 28-го числа прийшла страшна звістка. Сусідка сказала, що військові шукають матір хлопця. Жінки вдома якраз не було. Я вже от слаги не могла дійти. Кажу, все, Льошки нема, мого. То вже все, кажу. Серце ділиця все відчувало. Востаннє ж бачила онука в листопаді минулого року. Тоді мала ювілей 70 років, а онук не привітати улюблену бабусю просто не міг. Я, бабуся, прийду на ювілей. Я записався на чергу. Мене командир сказав, що відпустить. І відпустку таки дали. Втім, 10 днів промайнули як мить. А коли довелося проводжати рідну кровинку на потяг, ноги, каже жінка, здавалося, не йшли. Мене серце чуло, що я його більше не побачу. Сусідка каже, чого ти плачеш? І я не могла до поїзда дійти і назад. Кажу, я не знаю, Віра, я щось відчуваю, що щось скажу буде. Так і сталося. Через кілька місяців сенс життя Мирослави Іванівни, улюблений Альошка, повернувся додому назавжди, у домовині. Не могла нікуди не ходити, сиділа в хаті. Герой загинув біля міста Токмак Запорізької області під час виконання бойового завдання. Тож для своїх рідних і близьких він назавжди залишився білявим 20-річним юнаком, повним жаги до життя. Проводжали бійця в останню путь всім містом. Поховали Олексія Дайнеку на Алеї Героїв. Посмертно бійця нагородили орденом за мужність. Тільки от, що тепер нагороди, каже Мирослава Іванівна. Коли від серця забрали найрідніше, а дім став назавжди пусткою. І не можна успокоїтися. Не можу успокоїтися і взяти. От тільки от призабудуся трошки щось, а так знову от щось розворушиться і все. Це що, мені таке наказання вже. Вечным, может быть постижимым, но все-таки бесконечным. Це голос молодого ковальчанина Єгора Лобанова. Його мати вкотре вмикає цей запис тремтячими руками і слухає, завмираючи. Бо ж вживу улюблене мамо більше не почує ніколи. Тепер на її плечах чорна хустина, бо найріднішу кровинку, єдиного сина, 3 місяці тому додому привезли в домовині. Його життя забрали нещадні російські кати. Ні діток, ні внуків не залишив, нікого.
Попри нестерпний біль та пекучі сльози, пані Оксана все ж розповідає нам про свого єдиного сина. Єгор, каже, ріс моторним та непосидючим хлопчиком. Займався різними видами спорту і ще мав завше одну пристрасть. У нього гори. Це пристрасть у гори. Це взагалі. Щось планував, щось хотів в цьому житті. Міг би багато що зробити. Що стане військовим, розповідав усім ще змалку, тож вже після 9 класу пішов навчатися у військовий ліцей, що у Луцьку. Навчанням хлопець дуже тішився. І вже після його закінчення подався далі – в Одеську військову академію. Він бачив тільки себе військовим. У 2018 році він закінчив академію. Жінка каже, ніколи не забуде, як на випускній церемонії йому дали сказати слово. І він так перейнявся спогадами, що заплакав. Єгор говорив ці слова. Я мусила бігти до нього і давати йому хустинку, щоб він витирав сльози. Ми тоді з батьком перший раз побачили, як він плаче. Просто аж, ну, як дитина. Материнське серце ділиться жінка завжди щеміло, тож не раз мовляла Єгора обрати цивільну професію, та він ні в яку. Ну, мамо, ну не починай. І все. Посмішка сама по собі. Після закінчення академії бачити сина частіше не вийшло. Вони з татом скривали це все від мене. Він через місяць вже був в зоні АТО. У складі 80-ї бригади львівської десантно-штурмових військ. Та й цього амбіційному Єгору було замало. Хлопець любив розвиватися, досконало знав англійську, тож завдяки своїм старанням отримав можливість стажуватися у США. Нові знання та практика дали бійцю можливість вийти на новий щабель у військовій справі. Фактично він служив останні роки в спецназі. Мати пригадує, Єгор був дуже щирим та життєрадісним. Усмішка ніколи не сходила з його вуст, і це видно чи не з кожної фотографії. Їх пані Оксана листає з особливим трепетом, адже цей альбом готувала спеціально на прохання сина. Та йому подивитися не судилося. Востаннє, каже жінка, бачила сина у листопаді 2021 року. Він прилетів з Америки, він був в Штатах на курсах по обміну. Він пройшов там курс. Він прилетів, побув на роботі, приїхав у відпустку. Все. Єгор був розрадою для усієї родини, тож довгоочікувані зустрічі не могли натішитися. Шкода не знали. Його сонцесяйної усмішки більше не побачать. Його молоде життя обірвалося 28 лютого біля міста Токмак Запорізької області. Своїм героїчним вчинком він врятував 8 побратимів. Вони йшли групою, 10 чоловік. Єгор був командиром групи. Це він, командир, і його заступник загинули. Хлопцю було лише 24 роки. Страшну звістку повідомили батьку хлопця. Той і сам якраз був в дорозі на фронт. Бо ж казав, сидіти вдома, коли син воює, неможливо. У почуте, каже жінка, довго не могла повірити. І в голові лунало лише, як же я тепер без тебе, сину. Знайшла шкатулку, там де його бірочка. І волосечко, яке обрізали на рік. Це просто. Десь ви чисто випадково, так, вам натрапилося? Невиносимо просто. Ще мить й інше, каже пані Оксана. Вже навесні усією родиною вони мали відзначати приємну подію. От навесні мав отримати капітана звання. Натомість отримав орден Богдана Хмельницького 3-ї степені посмертно. Востаннє пані Оксана чула сина за день до загибелі. Я бігла з роботи, в нас була повітряна тривога. Він подзвонив. Мама, ти де? Я кажу, біжу додому. Він, бігом ховайтеся, бо, можливо, щось буде. Далі були переписки і голосові повідомлення. І останнє, що він мені написав, мама, підключись до сигналу, будемо спілкуватися там. Я підключилась і більше в сигналі в мене ніяких повідомлень не було. Він навіть не побачив, що я там підключилася.
Як виявилося, тим часом Єгора якраз відправляли на бойове завдання, яке й стало для нього доленосним. І вже на початку березня героя усім містом провели в останню путь. В той момент, каже жінка, з-під ніг, здавалося, пішов цілий світ, бо втратити єдине дитя, в яке вкладала душу, виховувала, не досипала ночі, яке було для тебе усім, найбільше горе для жінки. Залишились друзі ковальські, які працюють навіть в Києві. Якби не вони, я би за ці 3 місяці, поки його немає, то, чесно кажучи, не знаю, що робила б. Тепер, каже жінка, не може заснути, не послухавши синові вірші. Та й зболене серце рятунку вже не знайде. Молиться лише, аби Бог зберіг життя чоловіка, який продовжує синову місію і на передовій бореться за мир в Україні. Скільки вони ще могли зробити для країни своєї, а це